Масштабні реконструкції центрального стадіону нашого міста передують підготовчі роботи. Розпочалися вони зі знесення сухостійних дерев, котрі стали небезпечними, а також підрізки гілля, аби воно не торкалося газової труби та не висіло над головами людей, котрі проходять пішохідною доріжкою, і не створювали небезпечної ситуації для перехожих. Розкажіть нам, будь ласка, на даний час, які роботи ведуться тут на стадіоні в зв'язку з його реконструкцією? Так как наша цель была это не только техническое улучшение состояния стадиона, но и косметическое, поэтому пришлось начать именно со срезки старых аварийных деревьев. Чтобы сделать подчистку, мы написали клопотание, обратились в исполком с просьбой о том, чтобы нам помогли убрать все вот это лишнее, которое уже создает не сильно такой благоприятный вид для стадиона. После деревьев мы начнем оккультуривать уже спортивные площадки, приводить их в порядок, а также косметическое, покрас, улучшення состояния об'єктів наших по городу. Комунальники не тільки зрізують сухостійні дерева, а ще й дбають про те, щоб на їх місці висадити нові, котрі і стадіон прикрашатимуть, і забезпечуватимуть прохолоду під час літньої спеки та виконуватимуть важливі екологічні функції. Будуть липи, які довговічніші. Це будуть хвойні дерева, які дійсно дають багато кислороду і будуть прикрашати наш стадіон, який буде дійсно реконструюватись, є в планах це зробити, щоб стадіон був красивим, щоб був привабливим. Посадити зразу для того, щоб найближчим часом ці дерева могли рости і прикрашати на стадіон. Так, дійсно рішення прийнято, є вже заплановані дерева, які будуть висаджені. На даний час не тільки на стадіоні, а й в парках і скверах, а також в усіх мікрорайонах міста проводиться вирубка аварійних дерев. Це необхідно для того, аби не ризикувати здоров'ям людей і вчасно виконувати необхідний обсяг робіт. Тут в парку Шевченка зрізано вже 4 сухостійних дерева. Як розповів нам Василь Васильович, є ще близько 10 дерев, які підлягають знесенню. Всі пеньки зрізаних дерев ще раз доводять, що ці дерева було необхідно знести, аби не сталося лиха. А вся ця робота загалом направлена на санітарне оздоровлення місць відпочинку. Це вже аварійне дерево, його вже треба знімати. Подивіться, та акація, от акація, да? Вона теж, дивіться, наверху, бачите, є гілки, які обломані. І всередині воно так же само має внизу отакий плещ. Говорить про те, що всередині дерево вже гниле. Тому такі дерева треба знімати, тому що вони несуть небезпеку. Дуже важливо, що на місці кожного знесеного дерева найближчим часом будуть висаджені декоративні дерева, які сприятимуть насиченню повітря киснем, а також створюватимуть комфорт та затишок. За більш детальну інформацію з питань знесення сухостою та насадження молодих дерев ми звернулись до спеціалістів Департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин. Я знаю, що в нашому місті просто так зрізати будь-яке дерево неможливо. Для цього потрібно мати необхідну документацію. Це заяви від фізичної або юридичної особи на те чи інше дерево з указанням порід. Виїжджає наша рейдова група, це наші спеціалісти або я особисто. Ми оглядаємо дане дерево, проводимо його до висновку, що воно сухостійне, підлягає знесенню або підлягає підчищенню. На те чи інше видається департаментом комунального господарства дозвіл, це ордер на знесення. Ордер на знесення необхідно чекати місяць, тому що заява попередньо попадає в виконком, де розглядається попередньо виконкомом міської ради. Щодо підчищення, ордер такий можливо отримати у нас десь за 10-15 хвилин при заяві попередньо фізичної чи юридичної особи. Якщо мова йде про знесення зеленого насадження, то після заяви і після виїзду наших спеціалістів складається акт обстеження зеленого насадження, де є склад комісії. Головою комісії цієї є представники міськвиконкому. І ми на основі цього акту подаємо дані до міськвиконкому в проєкті рішення знесення кожного місяця. І після винесеного рішення виконкомом у місяці, коли буде знесене зелене насадження, ми видаємо заявникові ордер на його знесення.
Відносно правил благоустрою, я знаю, що замість одного зрізаного дерева потрібно посадити декілька. Розкажіть про це. На основі на сьогодні ми регламентуємо це правилами благоустрою нашого міста. Раніше це було 5 молодих дерев за одне знесення зелених насаджень. Але саме ми розуміємо, що не дуже у нас великі є площі, де можна розмістити замість одного знесеного дерева 5 молодих. Тому було прийнято нами рішення спробувати в цьому році при переробці правил благоустрою міста зробити за одне знесене дерево 3 одиниці, тобто 3 молодих дерева. І, на мій погляд, мені здається, якщо на прибудинковій та прилеглій території, якщо немає змоги висадити дані дерева у такої кількості, тому можна запропонувати зеленому господарству молоді дерева декоративних порід висаджувати у парках, скверах, де воно дійсно потрібно, щоб воно росло. Користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх подільчан, до містян нашої теперішньої громади, попросити їх не порушувати правила санітарного стану та благоустрою міста у відносно знесення зелених насаджень. Це все безкоштовно. Будь ласочка, звертайтесь до нас, до нашого відділу. Двері нашого відділу завжди відкриті для кожного. За телефоном можете також звертатися 2-35-96 з побажаннями або з пропозиціями, або з заявами. Чи то з запитаннями, як це можна зробити правильно, не наражаючи себе на штраф, а він чималий, також за одне знесене дерево без отримання дозволу та ордеру на знесення вас може очікувати штраф у розмірі від 340 гривень. Який же період вважається сприятливим для висадки дерев і коли це буде зроблено? Що сприятливий весінній період – це день довкілля, день толоки, де ми можемо спокійно себе поводити навіть в окрузі 10-15 чоловік, які можуть займатися одночасно висадкою цих молодих дерев. Отож, долучайтесь до тих акцій, котрі проводитимуться в місті щодо висадки дерев. І не забувайте, що зелені зони та чисте довкілля – то наше здорове майбутнє. І пам'ятайте, що піклуючись про природу, ми піклуємось і про самих себе.